правозахисника Олега Цвілого, який активно виступає проти катувань в українських в'язницях. Побили співробітники поліції. Гучну заяву зробили колеги чоловіка. Вони обурені, власне, стилем поведінки правоохоронців. Мовляв, ці влаштували обшук у квартирі правозахисника, вдягли на чоловіка кайданки і побили. Зараз Олег Цвілий у лікарні. Що шукали поліцейські і чи не було це помстою за правозахист? Катерина Хоменко з'ясовувала. Начальник столичної поліції Андрій Крищенко особисто назначив службову перевірку правоохоронців, які проводили обшук квартири правозахисника Олега Цвілго. Далі всі матеріали передадуть у Державне бюро розслідувань. Це вже наслідок того, що сталося. Почалось, власне, все із появи в мережі ось цього ролика. На ньому поліція затримує правозахисника. Що відбувається? Обшук у вас в квартирі. Та якої моєї квартири? Ти там сидиш, живуєш. Для розуміння, Олег Цвілий – колишній в'язень, але вже довгий час він працює у правозахисній організації, відстоює права ув'язнених і розповідає про катування зі сторони правоохоронних органів. На своїй сторінці у Фейсбуці пан Олег розповів усі деталі його затримання. Каже, повертався додому зі своєю дружиною, аж раптом мікроавтобус, правоохоронці, крики і кайданки. Застегнули мені ззаді наручники. Обшукали мене, забрали телефон. Мене потягнули в під'їзд, де в під'їзді почали бити і кричати «в тебе обшук». І вони самі зайшли в квартиру. Є навіть відео цього моменту, на якому видно, що двері квартири відімкнув ключем якийсь чоловік. І цікаво, що він був навіть не в формі, а в звичайному одязі. Як розповідає Олег Цвілий, з його помешкання винесли усі інформаційні носії, де були докази про викриття правоохоронців, які він та його колеги збирали впродовж кількох років. Далі правоохоронці нібито знайшли на балконі у правозахисника наркотики. Олег Цвілий переконує, що до тих пакетів немає жодного відношення, а обшук був влаштований штучно. І все заради зібраної ним інформації про протизаконні дії у пенітенціарній системі. Вони почали бити і казали, що ти там на нас, що ти на нас пишеш погане, там розповідаєш погане. Тобто вони дали зрозуміти, що це за мою діяльність. Замовився, мене не зупинити. І якщо б вони там не сфальсифікували, які б вони там, них там, що б там не були, я кажу, якщо душа часнику не їла, вона й воняти не буде. Так казав ще мій батько. Якщо до цього немає зовсім ніякої причасності, то якщо б вони там не сфальсифікували, воно все розсипеться. Адвоката ж Олега Цвілого Лариса Криворучко пояснює, що обшук був незаконним, адже обшукували квартиру, посилаючись на ухвалу суду. Але насправді суддя відмовив поліції у цьому обшуку. Є відповідна ухвала. І це не єдине, що порушили поліцейські того дня, кажуть правозахисники. Вони мали обов'язково отримати санкцію суду. І санкцію на затримання, якої в них не було. Це безперечно і зловживання владою, і перевищення влади. Тут я вбачаю в цих діях правоохоронців незаконне затримання, незаконне проведення обшуку. Коли оперативна група має відомості про якогось наркокур'єра, його неодмінно затримують. І після того вже все це фільмують. Отримують доказ цього всього і після того пред'являють підозру. Цього зроблено не було. Тому для правозахисників і адвокатів пана Олега це головний доказ штучності і замовності обшуку. Адже якого підозрюваного у злочині тримають у кайданках, забирають його речі, а потім просто відпускають. У цьому мають розібратись у Держбюро розслідувань. Правозахисники сподіваються, що як службова перевірка у поліції, так і робота ДБР буде прозорою.